Новий сезон з новими силами. Баскетбольний клуб «Старий Луцький університет» готується до старту ігор вищої ліги. Головне завдання, каже тренер команди, показати справжній та результативний баскетбол. Нам вдалося зберегти кістяк команди, вдалося зберегти минулорічних лідерів. Додалися, я дуже би хотів, щоб хлопці, які до нас прийшли, теж продемонстрували свої найкращі якості лідерські, тому ми ставимо перед собою найвищі завдання. У новому сезоні команду підсилять нові гравці. Євген Куровяков – досвідчений баскетболіст. У Старий Луцький університет перейшов з БК «Рівне». Спортсмен має чим пишатися, адже є абсолютним рекордсменом за кількістю очок у вищій лізі у всій Україні. Більше 4000. Євген поділився, як йому вдалося стати лідером. Тут я достойно на площадці і за площадкою. Это, наверное, оставаться всегда соперник хорошим, как сказать, оставаться человеком, чтоб не было никаких, ну не знаю, скажем так, вести себя по-спортивному. Ще один новачок – 19-річний баскетболіст Ілля Заєць. У клубі, каже, його прийняли добре, тому він готовий працювати на результат. Ми знаємо друг друга вже дуже багато часу, тому настрій прекрасний перед початком сезону, з нетерпінням чекає початку, тому приходьте на їх. У тренерському штабі клубу повідомляють, що покладають великі надії і на ветеранів команди, і на новачків. А перша гра нового сезону відбудеться вже цими вихідними. Старий Луцький університет зіграє з Прикарпатською Говерлою. 12-й канал транслюватиме усі домашні матчі в прямому ефірі, тож не пропустіть. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, 12-й канал.